Учасники ходи о 14-й годині вийшли від архікатедрального собору. Під музичний супровід оркестра «Волі» та спів народного аматорського хору «Заграва». Я приєдналася до цієї ходи вперше. Я знаю, що 1 листопада 1918 року відбулося славне захоплення міста Львова, зокрема українцями. І за рахунок цього дуже багато наших вояків погинуло в цій боротьбі, захищаючи Україну і проголошуючи нашу незалежність взагалі найперше такої, як української держави. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих січових стрільців, які доєдналися теж до цієї події. Віддати там шану своїм батькам, які були учасниками української повстанської армії, зокрема мій свекор. Ну і звичайно, там українським січовим стрільцям пам'ятник. Оце така, знаєте, данина нашим в першу чергу батькам. Ну і одночасно долучитися, так знаєте, щоб до громади міста Тернополя, щоб всі разом приєдналися. Фактично, це є дата, із якої розпочалася українська, скажімо, народна республіка. Тому, звичайно, це треба теж цю дату пам'ятати. Історія України, 2018 рік. У ці хвилини півтисячі тернополян пішою ходою йдуть вулицями міста від архікатедрального собору через вулицю Йосипа Сліпого, Руська, Острозького, Миколинецька до кладовища. На Миколинецькому кладовищі о 15-й годині біля меморіального комплексу могили січових стрільців відбувся мітинг-реквієм. Після проголошення незалежної української держави обласна організація «Меморіал» спільно з міською радою, з громадською місцю впорядкувала могили. Тут в даний час лежить понад сотню людей, молодих людей, які брали активну участь в боях за національне визволення. Їх впорядковували могили вже після проголошення незалежної України. Це орієнтовно 91-92 рік. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.